Але сьогодні у Херсоні не тільки ЗСУ побували, а і український президент Володимир Зеленський. Він приїхав у звільнений від російських окупантів Херсон. Про його візит повідомляє уже низка інформагенцій. Повідомляє Київ Індепенден, Джерусалем Пост, Українська Правда, Ройтерс і власне, дійсно велика група журналістів, серед яких є і кореспонденти Апостроф Тіві теж перебувають у Херсоні. Але ми Будемо чекати їхнього звіту як тільки це стане можливим. Не дарма я кожного разу говорю про зв'язок. Сьогодні це ресурс надзвичайно важливий. Звісно, фактично за важливістю на рівні води і харчів. І ось цього зв'язку бракує, навіть не зважаючи на те, що нам доступна технологія старлінків, але їх не так багато. І саме тому, поки що, ми не можемо поспілкуватися в режимі прямого ефіру. Але от зараз бачимо кадри, як херсонці. Зустрічали і вітали українського президента. А Володимир Зеленський побував у щойно звільненому місті, і це теж надзвичайно важливий сигнал підтримки, важливий політичний сигнал для цілого українського народу для наших закордонних партнерів. Констатують учасники міжнародних зборів до нації, організатори United24, що після новин про Херсон надзвичайно активізувалися. Світова громадськість і просто посипалися пропозиції бажання задонатити те, що доводилося збирати раніше протягом місяця. Буквально за день або два за лічені години після новин про Херсон уже збиралося для того, аби підтримати зсу для того, аби купити для неї додаткове обладнання.